Добрий день, маленькі науковці, і ми продовжуємо наші експерименти. Мене звати професор Протон, а допомагатиме мені сьогодні Вікторія Сергіївна, моя маленька асистентка. Ну що, можемо починати? Так. Дуже добре. Отже, експеримент буде називатися «Вогнетривка рука». Як ви вважаєте, от що буде, якщо ось так взяти запальничку і підпалити руку? Нічого. Ну, буде боляче, так? Ну, маленький ожог. Так, ну, але якщо сюди підключити науку, то можна зробити ефектний такий експеримент і все буде добре. Спробуємо? Так. Я нагадую, що для всіх експериментів із вогнем нам важлива техніка безпеки. У чому вона буде полягати, як ти вважаєш? Усі експерименти із вогнем, якщо ми їх робимо, дорослі про це нічого не мають знати, правильно? Так. Ні, ну насправді обов'язково тільки у присутності дорослих це можна робити. Добре? Так. Ну, гаразд. Для цього експерименту усі компоненти дуже-дуже прості. Звичайна вода, вона у нас знаходиться ось тут. Тепер такий спеціальний наукова така рідина, ми її зараз додамо. Що це, як ти вважаєш? Мило. Точно, це звичайне мило. Тільки різного кольору. Ну, тут декілька, із декількох флакончиків, ну, щоб було красиво. Але можна брати її з одного, нічого страшного. Розмішали, зробили такий мильний розчин. Ну, і тепер, що нам треба зробити для того, щоб утворити на нашій шкірі такий шар, який не буде дозволяти обпікатися, ми трошки-трошки отак от намастимо цим мильним розчином руку. Це треба робити дуже, дуже добре, так, щоб не було нам боляче. І беремо трошки, додаємо звичайного газу для запальнички. І виходить ось така штука. Ну, тепер я покажу, що це таке, а потім ми спробуємо з тобою зробити. Беремо трошки оцієї піни на руку і... Давай разом. Один, два, три. Оп! Клас? Да. Спробуємо. Давай, намасти руку добре мильним розчином аж до ліктя. Не бійся. Ось так, давай допоможемо. Ага. Так, тепер додаємо трошки газу. Він горить дуже-дуже швидко, декілька секунд. І якщо рука у нас буде мокра, то нічого страшного не станеться. Головне – прибирати волосся, тому що інакше... волосся горить швидко, от воно не повинно у полум'я попадати, і треба трошки прибрати цю мисочку, щоб вона не підпалилася. Готові? Один, два, три, хоп! Круто! Ну як? Круто! Дуже класно, тільки ні в якому разі самі це не повторюйте. Тільки із батьками або іншими дорослими. Ну що, сподобалося? Так. Ну, тоді будемо прощатися. До побачення. До побачення. До побачення.